Як створювали макет бронзової моделі, розповів архітектор Володимир Дусан. Це робилося з пінопласту, це по фотографіях старих будівель, які збереглися, які, дякуючи Тарасу Цикляняку, який є, скажімо, хорошим краєзнавцем Тернополя. В нього достатня база фотографій старих, з яких ми відбирали поверховість будівлі, відбирали саму площу розташування будівлі. Створили практично повністю максимально близько до того, яке це було до воєнного періоду. Відкриття історичної пам'ятки відбудеться завтра. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.